Так, ліземо на замснаряд. Чи они через вот этот порт или на бочки выскакивают, я не знаю. На бочки мені стрьомно выскакивать. Там не тут стрьомно. Через порт сюда. Спускается вот по этому тросу. Лишь трос эти только что привязаны к порту. Зараз, якщо я впаду, ви скажете, типа, воно чи не воно. Бля! Не воно. Підтяни плот сюди. За трос, візьми, підтяни плот. Який трос? Трос не від нього, то він прив'язаний. Так може він все одно його потягне. Підтяни, він його потягне. Візьми, підтяніть, ребята, за трос сюди. Ні, це щось інше. Прив'язаний, тяни його сюди. Они подтягивают его сюда и на него вылазят. А, так может весь земснаряд можно повернуть, ну, и по трубе? Давай, мы держим. Держим, блин, оно тоны. О, зараз. Эта штука сюда ползет. Прыгайте на плот. Прыгай, зараз, зараз, зараз. Вставай на него, прыгай. Да прыгай, а если он проваливается? Да не провалится. Блін, у мене ноут в рюкзаку. Давайте тут потримай. Зараз пусть під тебе. Да, давно я так не лазив. Молодчина. Ходу десь на моторчик, я знаю. Там, де проводок, я думаю, найкраще. Найприкольніше. Ні, ми зараз опечатаємо там, де пульт. А там, де хіра кнопочок. Там, де кнопка. Там, де хіра кнопочок. Там, де опечатати його двигатель, який опускає, як раз опускає. Да, оця хрень, яка опускається, і все. Воно, якщо поїде, то воно, блядь, порвется, если начнут работать. Давно хотим на снаряде покупаться. Просто сегодня отреагировали, а завтра они приедут, пока не успеют покупать. Сука, давай сюди понятых, чтобы они порасписывались. Вони есть? Блін, треба було, щоб вони сюди теж повивазили. Всі такі умні. Я думаю, це і краще цей навколо троса трошки обмотати. Його не запах. Отак. Ну, типу, щоб там склеїлась бумажка, бо коли воно потягнеться, воно його типу порве. Так, тільки є одне, але якщо піде дощ, то воно потече. Ну, саме ж. Так виглядає замснаряд. Насос, двіжок. Зараз розкадровку познімаю. Дуже вам раджу сходити на екскурсію на замснаряд. Вам сподобається. Так, щоб я виліз. Кидайте його в воду. Тримайте. Ура!
Ще засніміть. Було прикольно. Це знімайте ще. Ми його теж будемо печатувати? Ні, це не буде. Ні, просто я середні номери зняти зараз. Так, да, так, да, так. Да. Блін, з нього ще й масло тече. Зараз, де там двіжок? Так. Внимание перед спуском. Щось там зробити. Насос, стартер. Движок, движок, движок. Ага. Дизель-генератор 2000 року випуску. Потужність 100 кВт. Напряження не видно. 380, по-моєму. Частота 50 Гц. Трьохфазний. Вес 2755 кг. Серійний номер 72833. От, там ще один стоїть. Ладно, той теж зніму. З вигляду не схоже, що він 2000 року. Виглядає так, що він року 50-го. От, йдемо далі, обережно. Круті схили. Тільки б не впасти. Ще дизель-генератор. Написано масло 07-11-2013, фільтр. Накритий блок керування. Генератор. Блямбочка. От тип. Тип щось там. І це. Рідного номера не бачу. Короче, отакий. Такий прикольний дизель-генератор. Так, тут намивається пісок по ходу. Звідки вигрібається екскаватором наверх? Так, знизу бачимо кам'яно-піщану суміш. Далі це типу озерце. Відомої кількості кубометрів винятого пісочку і туди, куди намивається стандартним методом. Йдемо назад. Номер машини АІ. АІ 1208ВР. Але є одне але.
погодному стилі матеріали стоять на сонці, і з ними треба щось зробити. Прохання до тих, хто дивиться це відео, заховати їх в тіньок під навіс і заземлити.